І про ситуацію на Донецькому напрямку розпитаю Івана Тимочка, військовослужбовця Збройних сил України та голову Ради резервістів сухопутних військ. Пане Іване, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, радий вас бачити. Отже, перш за все, яка зараз ситуація саме на Донецькому напрямку? На які населені пункти росіяни націлені, які найінтенсивніше атакують? Ну, зрозуміло, якщо ми беремо Бахмутянський напрямок, це їх вони розглядають Часів Яр. Звичайно, що їхня активність є і на Турецькому та Горлівському напрямку, але там наші бійці дуже вдало тримають ворожі сили під контролем. Звичайно, бойові дії зараз активізувалися і на Авдіївському напрямку, оскільки під вибори Путіна, Путін намагається максимально інтенсифікувати ці бої для того, щоб таким станом речей перебити цю негативну ситуацію, яка відбувається зараз безпосередньо на території Росії, де дуже вдало працюють самі російські добровольці проти російського режиму. Звичайно, що найближчі напрямки, на які накопичували свій час російська армія по сходу, на сході України, тут ми можемо ще й додати Харківський напрямок, Лиманокуп'янський, який нам завжди був відомий. Звичайно, що ці всі напрямки для Путіна, особливо під вибор що кампанія є надзвичайно важливою в інформаційному плані, оскільки після виходу наших бійців з Авдіївки ворог намагається продемонструвати такий непереможний марш для того, щоб підтримувати ейфорію в російському суспільстві, для того, щоб все-таки спонукати їх іти за нього голосувати, як за сильного лідера, великого полководця. Звичайно, що наші побратими бійці дуже вдало, і насправді дуже вдало відстоюють наші позиції, і ворог максимум, якщо і має десь якісь успіхи, це на тактичному рівні, які, по суті, не змінюють ні лінії фронту масштабно, ні, скажімо, немає жодних проривів, немає жодних успіхів, на які росіяни реально, а не уявно могли би похвалитися як такі, що їхні військові операції чи їхні військові задуми досягнуті хоча б там навіть на 50%. Звичайно, що це ми досягаємо того трудом і працею наших бійців-побратимів надзвичайно важким, але також це і свідчить про те, що наші побратими дуже фахові і власне мотивовані, бо тримати таку дику навалу просто звичайний солдат, який не має мотивації захищати, чи солдат, який погано навчений, ніколи не буде. Так, нашим бійцям дуже важко, але ми всі розуміємо прекрасно, що за нами наші рідні, наші близькі і наші друзі. Пане Іване, от власне ви заговорили за вибори. І я хотіла розпитати, що вам відомо на тимчасово окупованих територіях, зокрема у Горлівці? Як примусово змушують людей голосувати чи не змушують, в якому форматі це відбувається? І чи вплинуло це оці три дні голосування там на інтенсивність обстрілів, на інтенсивність атак на наші позиції? Ну, бачите, власне, роботу на окупованих територіях, насправді, підготовку і проведення виборів як таких, вони вже давно це зробили і організували, і провели. Вже є статистика їхня, я впевнений, вже є готові цифри проведені, успіхи у проведенні голосування, і там, напевне, буде і 100%, а може і більше. Це все, що там відбувається, якісь походи по хатах з виборчими скриньками, про те, що є якісь там виборчі комісії, на які там люди хочуть йти активно. Насправді це все бутафорія, це все гра, бо ми бачимо, що навіть в самій Росії, скільки вони нагнали поліцейських, ФСБшників і всяких різних людей, так би мовити, в цивільному, які безперервно контролюють своїх громадян у Росії, які не є окупованими ними, але все одно, і наскільки вони їх намагаються тримати в шорах, контроль, і це безперервно там зриваються вибори. Це зрозуміло, що при фронтовій зоні вони прекрасно розуміють, що на окупованих територіях населення далеко не лояльне для них, однозначно. Вони прекрасно розуміють, що всіма силами і засобами ті нелегальні вибори, які насправді там проводяться на окупованих територіях, вони є нелегальними, але вони, росіяни, їх хочуть створити бутафорію, і що буде протест, тому реальний виборчий процес там як такий не відбувається. Це важливо наголошувати, що і де-юре, і де-факто він не є як таким.
А те, що це вони намагаються показати за кадром, воно абсолютно далеке від реальності. Щодо ведення бойових дій, ну знову ж будемо говорити, що російські окупаційні війська вони працюють більше відокремлено від тих внутрішніх там політичних процесів, які перебувають на території окупованих територій, на окупованих територіях, оскільки там на окупованих роботою займається російське ФСБ, там якісь квазопідрозділи воєнізовані, які там вони створили з місцевих колаборантів. І ці, по великому рахунку, ні до військового фаху, ні до якоїсь ведення бойових дій участі не беруть. Вони більше тероризують місцеве населення. Тут варто озвучувати завжди те, що слово «вибори» для цієї ситуації, воно навіть не підходить апріорі. І бо території, які росіяни окупували, вони не визнані ніким, що це є території Росії. А Росія навіть і не визнала їх також окупованими. А як інакше воно може бути, оскільки по міжнародному законодавству всі окуповані території Росії в Україні все одно вважаються українськими. Тому за цим навіть варто, напевне, не спостерігати, більше варто спостерігати за роботою наших побратимів, бійців, ветеранів, які дійсно показують результат не вигаданий, не бутафорний, а реальний, і які голосують своїми автоматами, а бюлетні для наших бійців – це гранати по відношенню до ворога і снаряди. Пане Іване, я вам дякую за розповідь, за інформацію, яку ви нам надали, і за службу. Це був Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ.